Шановні земляки, я хочу поздоровитися від цього серця з Днем міста. Я хочу, щоб наше місто, найкраще місто в світі, стало для вас містом любові, щастя, натхнення, добробуту. Я хочу побажати, щоб в кожному нашій домі, в кожній квартирі нашого міста завжди панувала атмосфера весілля і любові. Для нас дуже важливо, щоб ми любили своє місто. Ми хочемо побажати вам від імені і усього творчого колективу Оргкомітету Дня міста, і від усього творчого колективу всіх наших виступаючих місць. Ми хочемо побажати вам, щоб цей день пройшов для вас дуже весело, дуже приємно і запам'ятався вам на все життя. З Днем міста, дорогі місця!